чеків? Я боюся казати. 1 100 000 доларів. Може би вони були трошки тихіші камери. Дам пам пам. Був такий тракторист. Різні версії були, що він закопаний. Його повністю спалили. Брали, відтворювали знимку. Сонце пече, річка тече. Мені дуже шкода. Це коло моє, може. Проєкт громадимо сьогодні тут. Святе місце. Для мене це якесь то як чудо. Про село Олешків. Чули? До 2020 року це був Снятинський район, тепер Коломийський. А в давнину Олешків не було селом. Це було місто і чи не найбільше на Попрутті. На початку 13 століття його повністю спалили монголо-татари. Відродився Олешків як село на початку 15 століття. Проєкт громадимо сьогодні тут, щоб дізнатися трохи більше про відоме і, ймовірно, відкрити щось абсолютно нове. Розпочинаємо. Ви точно чули про Олешківські піски. Це одна з найбільших пустель Європи. Вона знаходиться в Херсонській області. А що ви можете розказати про Олешківську ротонду? Залишки цієї унікальної споруди з круглим фундаментом були знайдені у Олешкові Заболотівської територіальної громади, що на Коломийщині, у 1980-х роках. Ця церква була в композиції масштабного дерев'яного поселення. Про тогочасну важливість цієї давньої споруди свідчать орнаментальна мозаїка на підлозі. Рідкість на час 12-13 століття. Цю мозаїку не тільки знайшли, а ще й зуміли відтворити ймовірний тогочасний орнамент та зобразити вже у сучасній церкві. Але не буду забігати наперед. Про все по порядку. Вчитель історії Олешківської гімназії показує нам місце, де він та інші ентузіасти проводили розкопки давніх поселень. Каже, ось тут, під землею, зафіксовано багатошаровість пам'яток. Зокрема, на глибині 1.5 метра було розкопане оборонне місто з валами у 17 метрів заввишки довкола, у центрі якого церква-ротонда діаметром 20 метрів. Унікальна знахідка на території усієї Європи. Це городище або замчище, давнє поселення, яке було у Олешкові. Тут була фортеця, помістя, церква. Розкопки розпочалися у 1980-х роках. Курував ними Богдан Томенчук. Все, що знайшли, законсервували під землею. Колись тут планують зробити величезний музейний комплекс під відкритим небом. Це місце у майже 1.5 гектара здавна стоїть пусткою. У селі кажуть, хто б не купував цю землю, тут нічого не ведеться. Місцину, що зветься Городище, вважають містичним та таким, що не варто було чіпати. Є така поговірка, коли маленька дитина, мама ловить її за ніжку і каже, горошок, бабочок, фасулька, а це старе бабище, фур на Городищі. І дитина завжди сміється чогось. І завжди передавали про те, що тут святе місце, якесь місце, з якого можна добратися підземним ходом до Снятина, до Рудник, але поки що підземних ходів не знайдено. Знайдені у Олешкові і багато пам'яток трипільської культури, розповідає Василь Гуменюк. Відомо, що розкопки проводили тут із Австро-Угорської імперії. Зокрема, Олешківська ваза та жорна того періоду зберігаються в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Це приблизно 2,5 тисяч років до нашої ери. Та повернемося до сучасних розкопок, коли наймасштабнішою знахідкою у Олешкові став круглий фундамент. Як згодом виявилося, ця ротонда, яка знаходилась посеред міста фортеці, унікальна пам'ятка, аналогів яких немає. Відкрили її, як то буває часто, випадково, пригадує Василь Гуменюк. Був такий тракторист без нос. І він каже, що це таке у людей? Городи як городи, а я що не виору, то каміння. І ми зібралися і написали у товариство пам'ятників культури і архітектури у Франківську. У 1981 році організована експедиція зробила розвідку і попала на якийсь фундамент. Понад 3 роки тривали розкопки у Олешкові. Брали у ній участь як спеціалісти, так і місцеві мешканці. До історичного відкриття був долучений Василь Гуменюк, пригадує. Знайшли залишки Біблії зі шкіряною обгорткою, писало, багато хрестиків та найважливіше. Натрапили на мозаїчну підлогу з галицької плитки, з рештків якої навіть вдалося відтворити тогочасний малюнок, якому щонайменше 800 років.
Запам'ятайте це зображення та приготуйтеся трішки згодом побачити, що зробили у Олешкові на згадку про археологічні пам'ятки. Львівські художники склали малюнки, які там могли бути. До слова, фортеця в Олешкові була одна із чотирьох, які згадані у пам'ятці літератури слово о полку Ігорові. Мали оборонні споруди майже однакову відстань між собою – 30 кілометрів одна від одної. За Ярослава Осмомисла ці чотири фортеці будувалися Коломия, Олешків, Снятин, Чернівці. Це якраз про те, що пише літописець слово полку Ігорів, що підпираєш ти гори. Це були міста-фортеці, прикордонні. На жаль, ні Коломиї не збереглося, Снятин не зберігся, бо це якраз кладовище було приблизно в 15-16 столітті. Все повикидали, Чернівці вода затопила, тільки одні це основа, це Олешків. Олешківська ротонда – найбільша дерев'яна церква-усипальниця давньої Русі, яка досліджена археологічно своєю унікальною ротондальною формою і мозаїчною підлогою з кераміки. Вона виділяється серед усіх пам'яток монументальної дерев'яної церковної архітектури середньовічної Європи. Ну і ви вже, певно, здогадалися, що ось ця кругла сучасна церква з'явилася в Олешкові не випадково. Її збудували на згадку про ту давню. Богослужіння у храмі вже відбувається, однак офіційно вона ще не відкрита та не освячена. Будується вже понад 23 роки. Благословення Господнє на вас завжди нині повсякчас і на віки віків. Коли у Олешкові запланували збудувати греко-католицьку церкву, то залили фундамент як підзвичну для села. Та хід будівництва змінив тогочасний головний архітектор області, який добре знав унікальну історію села, та ще й був онуком священника Валерія Лукавецького, що служив в Олешкові 40 років. Пригадує цікаві факти Василь Гоян, настоятель цього храму. Планувалося будівництво церкви, звичайно, так як всюди є арочна церква, воно і простіше. Я прийшов в архітектуру, і головний архітектор каже, от така церква, як ви кажете, вона не буде. Вона буде зовсім інакше. І був намальований такий проект, захоплюючий, красивий. І так почалося будівництво церкви за сприяння влади. Тут, якщо брати початок цього будівництва, більшість людей, які були активними і причетні до початку будівництва, їх більше половини вже немає. З 2001 року триває будівництво цієї святині. Ось-ось її планують відкрити, офіційно залишилось облагородити територію довкола. Вартість церкви перевищила 1 мільйон доларів. Над реалізацією цього грандіозного проєкту працювали найкращі фахівці, пишається священник. Та найперше, це будівництво було б неможливе без інженерного супроводу, бо конструкція будівництва дуже складна – сотні тонн бетону. Тримаються на консолях. Там на 10-50 висоти, вона сходиться на 3-20 до середини, там ярмопоїзд. І потім, коли це все замикається на цих консолях, вона йде ще 7 метрів до гори. Кошторис цієї церкви на сьогодні вже минув 1 100 000 доларів. Як для мене це чудо. Ну, я знаю там окремих пару жертводавців, таких, як кажуть, міцних, але де всі решта коштів бралися? Ну, просто деколи такі були речі, що ти ніколи не сподівався. Унікальностей ця церква має дуже багато, чого тільки вартує різьблення від косівських майстрів, ліпнина від калузьких мисців та малярство від коломийських фахівців. До слова, тут немає окремої дзвіниці, благовіст храму вмонтований в центральний купол. А їх у Олешківській церкві аж 9, що неабияка рідкість для церкви, тим більше у такому маленькому селі, де усього мешкає трохи більше, як 500 людей. Керувати дзвоном можна одразу з паламарки, що поблизу престолу церкви, не виходячи на вулицю. Ну, дуже легко. Ну і у самісінькому центрі Олешківської церкви святого архистратига Михаїла на підлозі візерунок, якому понад 800 років. Це саме той малюнок, який вдалося відтворити зі знайдених рештків мозаїчної підлоги у давній Олешківській ротонді, яка, ймовірно, була єпископською. Один з елементів, який називається оролець, тут є більше як 218 сегментів. Ми виробили це, їздили спеціально у Львів, такий апарат, який ріже плитку водою. Це конфігурували там, брали, відтворювали знимку
по богословському терміну, то орелець ставився тільки там, де був єпископ. Можна догадуватися, що ця церква була єпископська. Офіційне відкриття цієї неймовірної круглої святині заплановане на 8 листопада 2024 року. Навпроти сучасної ротонди у Олешкові – давній храм – православна Свято-Михайлівська церква. За переказами, святині тут не будували, а перевезли вже готово з села Прутівка. У 1863 році, розповідає настоятель Роман Гуменяк, який служить тут з 2009 року. До цього тут 20 років служив мій батько, отець Степан Гуменяк. На початку 20-го століття в цей храм приїжджав сам митрополит Андрей Шептицький. На жаль, як і більшість українських церков, цей храм був закритим майже 30 років. Доклалась до цього радянщина. З 1961 до 1989 року у церкві був склад. Ікони були зняті, скручені, бо вони намальовані на матерії. Іконостас був частково розібраний. Але місцеві дбали про збереження святині, навіть попри заборону тодішньої влади. Ледь не потайки, хоч як би дивно це не звучало, замінили дах, який почав протікати. Церква ця була накрита гонтами. Від віку вона почала сильно протікати. Жінки, християнки, коли забороняла радянська влада, своїми силами, вечорами, десь вночі, вони це так перекривали цю церкву, щоб її зберегти. У 1989 році Олешківська церква розпочала новий відлік, пригадує священник. Громада села, вона зібралася, і вони вирішили відновити цю церкву. Настільки люди були захоплені цією ідеєю, що буквально за декілька місяців відновили діяльність цієї церкви. На стінах церкви збережені ікони, яким більше століття, розповідає Роман Гуменяк. Вони намальовані на полотні. Чудові ікони давнього часу, і вони мають надзвичайну цінність, як духовну, так і матеріальну. Візитівка цієї церкви – п'ятиярусний іконостас з яскравими іконами та давнім різьбленням. Попри те, що ця конструкція зазнавала навмисної руйнації завдяки людській дбайливості, виглядає розкішно. Наш іконостас, який є достатньо особливий, його наповнення достатньо велике. Зображення ікон достатньо чітке, як для того часу, бо тому що їх ніхто не поновлював. Він був поломлений, його зікладали з кусків вже, коли ми відновлювали його. На фоні всіх іконостасів краю нашого він особливо виділяється. За час нікчемного диктаторства радянської влади з Олешківської церкви зник один з трьох дзвонів. Місцеві до останнього плекали надію знайти його. Однак, на жаль. Різні версії були, що він закопаний то на цвинтарі, то десь він був відвезений і переплавлений. У 2022 році прихожани храму купили новий благовіст. Його вага понад 150 кілограмів. Його сусіди – два давні дзвони, ще з відбитками австрійського часу. Має фотографії. Чи не усіх мешканців села знає про їх діяльність 85-річна мешканка Олешкова Оксана Бегей. Усю цінну інформацію зібрала одне велике видання. Книжку назвала «Книга пам'яті». Тут також багато інформації про церковне життя, ну і, звичайно, описана біографія пані Оксани. А вона дуже багата. Книга, до слова, у одному, єдиному екземплярі. От мої діти є, я тут є. Це така ваша родинна книга, правда? Безцінна. Подивіться, тішуся, син. Це ж цінність. Усі тут є. Ціле село. Ну, подивіться. Через 100 років хтось відкриє, ні? Ну, хтось відкриє. Не дуже даю всі в руки її. То я маю нині честь. У Оксани Бегей відмінне почуття гумору та манери. А це і не дивно. Жінка – акторка. Її чоловік був актором. Та навіть батьки теж. Ви тільки уявіть, у невеликому селі Олешків був театр, та не будь-який, народний. Оксана Бегей пригадує, росла за кулісами місцевого клубу, бо мама і тато були як не на репетиціях, то на виступах. Згодом жінка не лише грала в театрі, а ще й костюми сценічні шила, показує нам один з найулюбленіших. У ньому вона перевтілювалася у мавру під час постановки у неділю рано зілля копала. Це на шию. Чокер називається тепер. Чокер. А це таку? Ну, таке геть чисто мавра. Дуже гарно. Якщо ви думаєте, що це все, що можемо розповісти про цю жінку, ой, помиляєтесь. Ліку вишиваним роботам Оксани Бегей немає. Чи не усі молодята села були убрані, яке вона вишила? Окрім того, одяг для священника та усі церковні шати теж є рук робота. А ще подушки, рушники, корсетки і багато-багато іншого. Я це ніколи не рахувала, бо це не з лічим багато на село весілля.
треба. Новий узір кожен хотів, що модний. Модний. Дехто повертав, у мене більшість не повертав. Ну, але ви на цьому щось заробляли? Боже. Серйозно? Ніколи це я ніякі гроші я не брав. Ви узори придумуєте самі, ви по схемах не шиєте. Ніколи. А як вам це виходить? Ну, це моє хобі. Я люблю складати рисунки нові, модні. А що означає модні? Ну, такі, що їх ніде нема, що їх ні в кого нема. Я ніколи б не вийшла, якби я бачила якусь сорочку і світку. Найцікавіше, її вишиття неможливо сплутати з роботами інших майстринь. Тут особливий почерк, характер, майстерність. 85-літня пані Оксана не лише вправна вишивальниця, а ще й колекціонерка. До прикладу, це найдавніший експонат її колекції, цій сорочці 150 років. Її унікальність у тому, що тут є поєднання жовто-блакитних кольорів. Таке рідко зустрінеш, тому що в ті часи боялися поєднувати жовтий і блакитний. Цю рідкісну сорочку, яку колись доводилось переховувати, тепер жінка одягає до церкви на великі свята. Бо ми українці, а Україна без вишивки. Не Україна. Зараз Оксана Багей уже не вишиває, але загалом жінка присвятила цій справі 70 років свого життя. Тут треба трошки мати і таланту того. Вміти поєднувати кольори. Треба терпіння і любити то. Не кожний це буде робити. На особливому місці у цьому домі шлюбна сорочка пані Оксани та її чоловіка. Яскрава тканина, узори, кольори – все виглядає дуже добре. Одразу й не скажеш, що цим виробам понад 60 років. Вишивальниця добре пам'ятає, коли вишивала ці речі, як вигадувала фасон, колір та узір. Ніби напливає на голову у такий зміст. Тут зелений, бачите? А зелений поєднується з жовтим добрий. Жінка каже, щаслива від того, що українці усвідомили цінність свого та дуже сподівається, що пишатимуться таким надбанням, українським вишиттям наступні покоління. Я дуже тішуся, що я дожила до цього дня, що десь моя праця не пропала. А чи уявляли ви, що таке невелике село з такою могутньою історією і такими цікавими мешканцями? Я – ні. А точніше, й гадки не мала. Проєкт «Громадимо» вже готується до наступної експедиції. Скоро побачимось.